when we entered, it was a lot of challenges actually to secure the collection, and it was a lot of debate to evacuate, not to evacuate, to secure here in situ, or what should we do. We stay like 1 week together, evaluating, assessment, all the collections, the museum buildings, the context, and collecting a lot of information about the war, the history of the war, and to anticipate what should or what can be happen in the future. Співпраця з ЮНЕСКО також почалася ще з початку війни. Це були проекти з фотофіксації наших артефактів, тобто ЮНЕСКО підтримувало фінансово і спорядженням, і людьми ці проекти. Тобто ми змогли оцифрувати велику кількість колекцій. За допомогою ЮНЕСКО ми оцифрували більше 20 тисяч артефактів. Це археологічні і нумізматичні колекції. Потім це були цікаві тренінги для фондовиків з реєстру Музейного фонду України, що дуже корисно зараз. І найбільше це проект «Реорг», найбільш амбітний і складний проект одночасно. Завдяки ЮНЕСКО ми оновили стелажі, нове освітлення, проводка по фондах. Зробили додаткові місця зберігання матеріалу. У нас тут були старі стелажі, старі меблі, ми це все розібрали. Реорганізація простору в наших фондах дуже важлива, тому що в нас колекції величезні, вони постійно поповнюються щороку. Ми дуже тішимося, що в нас вже є нові можливості, і це буде корисним, тому що воно буде, як я казала, буде доступним для нас, для дослідників. Now, we have even more good results. Why? Because we have the students who study history here. They supporting us. They love the heritage. They love their heritage to secure it. They work like daily with love and motivation, and this makes us, all of us, happy. Ми допомагаємо в організації фондів, тобто під проектом ЮНЕСКО, який надав і зараз можливість нашому музею це зробити. Ми допомагаємо організовувати стелажі, допомагаємо класифікувати фонди по їхнім місцям, де вони потрібні. Розуміємо, починаємо розбирати по контексту, тобто де вони повинні знаходитися, щоб це було в одному скупченні. Фотографуємо, тобто в майбутньому будемо допомагати робити вже базу саме по фондам, щоб було дуже легко знайти в подальшому, де вони знаходяться. В цілому моє майбутнє, мабуть, вже пов'язано з археологією, і я сподіваюся, воно буде пов'язане з цим до кінця життя. І, звісно, з археологічним музеєм також, тому що це саме є місце, де збирається вся одеська археологія. У нас оцифровані гарні речі, які були в експозиції. Тобто в нас є античні колекції, чим ми дуже тішимося, тому що Одеса сама стоїть на одній з античних колоній давньогрецьких. Тому найгарніша антична колекція – римські артефакти, мені здається, як для відвідувачів. Давній Єгипет – це єдина колекція в Україні, така велика з давнього Єгипту. Подарунок Воронцова цих давньогрецьких розписних ваз. Це теж унікальна колекція для нашої країни. Для території України у нас багато експонатів, які є унікальними. I think this is one of the most important museums in Ukraine, and I think in all of this part of Europe. I hope one day, after the war, I hope soon, to visit it and to become as a tourist next time.